До цього часу був тут з однойменною назвою рекреаційний пункт, який складався з декількох бесідок. Зараз облаштували його, зробили дитячий майданчик, зробили 4 альтанки, качелю, мангал з багаттям. Поряд проходить міжнародна траса Київ-Ковель-Ягоднин. Дуже багато відвідувачів, дуже багато зупиняються люди з сім'ями, з дітками, які їдуть до розі, втомлюються, зупиняються перепочити. Площа рекреаційного пункту 0,20 га, 20 сотих, з стоянкою для автомобілів біля міжнародної траси Київ-Ковель-Ягоднин. Всі можуть відвідувати. Прохання тільки, щоб залишали після себе порядок і чистоту. Працівники, які працюють в цьому лісництві, будуть доглядати, підтримувати порядок і чистоту.